Ви з SBS українською. Знайдіть більше чудових історій на sbs.com.au/ukrainian. Басейн річки Мюррей-Дарлінг забезпечує водою понад 3,6 мільйона австралійців і охоплює понад 1 мільйон квадратних кілометрів. Незважаючи на 30 років і мільярди доларів, витрачених на його захист, дослідники кажуть, що стан водного шляху погіршується. Басейн був описаний як серце водних шляхів Австралії. Він охоплює понад 1 мільйон квадратних кілометрів і забезпечує водою понад 3,6 мільйона людей. Але, незважаючи на інвестиції мільярди доларів і 30 років політичних реформ, нові дослідження покажуть, що стан річкової системи погіршується, що спричиняє широкомасштабні наслідки. Доктор Мет Колов із Вентворської групи з стурбованих вчених каже, що, незважаючи на десятиліття роботи, покращення було мінімальним. The Murray-Darling Basin Plan is a $13 billion. План басейну Мюррея-Дарлінга – це зусиллям державних видатків у розмірі 13 мільярдів доларів, спрямоване на відновлення води з іригаторів і навколишнє середовище. У нас 10 років у реалізації цього плану, і ми очікували значних покращень у навколишньому середовищі. Але 12 екологічних показників, які ми розглядали, лише 2 були фактично виконані, і це було певним шоком. Група вчених, що стоїть за доповіддю, тепер закликає зробити більше, щоб змінити все. Басейн Мюррей-Дарлінг є найбільшою річковою системою в Австралії, і план її захисту передбачає збереження достатньої кількості води в системі для покращення навколишнього середовища. Із 27 загальних показників, розглянутих вченими, 74% показали або відсутність покращення, або погіршення стану. Доктор Колов зауважує, що погіршення стану води призводить до зменшення популяції тварин у водному руслі та навколо нього. Ми спостерігали загальне зниження популяції водних птахів у басейні Мюррей-Дарлінг приблизно на 60%. Ми також спостерігали збільшення частоти загибелі риби в кількох озерах Мінінді у річці Баркер-Дарлінг навколо Мінінді останнім часом від 2019 року. Висновки в документі зроблені на основі вимірювань 27 показників за темами корінного населення, економіки, навколишнього середовища, соціальної сфери та відповідності з даними, зібраними з 1980 по 2023 рік. Найбільше від знамення водних шляхів постраждали корінні громади. Експерти, як от дослідники корінних водних ресурсів і представники племені Каміларої Бред Могріш, описали права корінного населення як воду вкрай неадекватні. Це дуже засмучує, коли ви думаєте про це. Ми покінчили з цим знову, і корінне населення у басейні Мюррей-Дарлінг 46 різних націй, і ми насправді не маємо права голосу щодо того, куди тече вода. І ми насправді не маємо доступу до води. І тоді ми насправді не маємо доступу до чистої, здорової питної води. Знаєте, як основне правило людини, ми не маємо такого доступу, тому що це якось піднято на нашому звіті. Крейг Вілкінс з Альянсу охорони природи Мюррей-Дарлінг каже, що висновки звіту не дивовижні, але вважає, що все ще є надія на покращення. In many ways this is not surprising. We've known for a while. Багато в чому це не видно. Ми вже деякий час знали, що план басейну Мюррей-Дарлінг не реалізував обіцяного. Було десятиліття затримок і втрачених можливостей. Проте хороша новина полягає в тому, що наприкінці минулого року відбувся певний поворот, коли міністр навколишнього середовища Таня Пілесберг представила закон про відновлення наших річок, і це дозволило змінити пріоритети та новий підхід, який ми сподіваємося почне тривале повернення до нового здоров'я цієї такої важливої річкової системи. У звіті вчені запропонували низку рекомендацій уряду щодо шляхів покращення плану та відновлення водних шляхів.
Рекомендації включають удосконалення системи звітності для кращого відстеження прогресу, а також притягнення до відповідальності осіб, відповідальних за покращення, якщо водний шлях продовжуватиме знижуватися. Крейг Вілкінс зауважує, що правильного виконання плану необхідні кращі політичні дії та більша прозорість зібраних даних. We are not doing what is required to return this river to health. Ми не робимо того, що потрібно для відновлення здоров'я цієї річки. Дуже важливо, щоб усі активізували та вклали час і правильні політичні дії, щоб змінити це десятиліття втрачених можливостей та затримок. За матеріалами SBS підготовлено Оксаною Мазур. Хочете почути більше подібних історій? Слухайте в Apple Podcast, Google Podcast, Spotify або будь-якому іншому місці.